У вас дуже гарне тло позаду, дуже класно. Дивлюся, життєстверне. Це, до речі, емблема нашого клубу «Мова грай». Це, дуже до гарно. Речі, самі батьки придумали цю емблему разом з назвою. Давайте привітаємося. Добрий день. Я Добрий вас день. Вітаю в нашому україномовному родинному клубі «Мова грай». Якщо немає заперечень, то буду записувати зустріч для того, щоб надалі залити це все у Фейсбук. І якомога більша буде аудиторія на Фейсбуці. Тож, сьогодні ми поговоримо про українську дитячу літературу. Зокрема, про нову книгу для дітей «Смачна абетка та мовне середовище» з письменницею, авторкою видавництва «Аса», викладачкою в розмовному клубі «Українські мовні кола», організаторкою мистецьких вівторків, мамою двох донечок, а також шанувальницею котиків Маркою Терен. Передусім хочу вам подякувати за зустріч. Довго ми її планували, і поділитися своїм досвідом. Ось коли я переходила на українську мову, а в мене вже були діти, то я зрозуміла, що мені не вистачає якихось віршиків, таких, щоб якось вплітати їх в повсякденне життя, в розмову з дитиною. Для мене дитяча література – це скоріше засіб комунікації з дитиною, щоб можна було використовувати її за їжею, в дорозі, на відпочинку, чи то у черзі до лікаря. Ви є авторкою книги «Смачна абетка». Я так розумію, що родзинка вашої абетки в тому, що вона допомагає не тільки читати, а й щось разом з дітьми робити, створювати, спілкуватися. Чи не так? Да, Аню, спасибі вам за те, що запросили мене. Мені дуже приємно бути в «Мова грає». Дійсно, ми давно планували і мріємо надалі про живу зустріч з вашими дітками. Поки що дійсно в такому форматі буде безпечніше. Спасибі вам за такі питання. Я дуже добре вас розумію, тому що коли ми переходили на українську, ми спілкувалися між собою весь час, але в родині чоловік російськомовний, донечка наша білінгва була перша, ще була одна дитина. Я в якийсь певний момент зрозуміла, що дійсно немає, так як і ви, того, що мені потрібно, тих матеріалів, якими я можу користуватися, як інструментами для того, щоб створювати, будувати для своєї доньки цей комфортний простір, да, український. Але мені з цим пощастило, тому що я швидко почала адаптуватися і писати, придумувати для неї те, що треба. І дійсно ця абетка не тільки допомагає діткам вивчити літери, а допомагає їм надихнутися, приготувати щось разом з мамусею, з бабусею, з татусем, брати участь у процесі, да? Вчити назви інгредієнтів, вчити назви продуктів рідною мовою. Крім того, вчити слова, які ще починаються на ці літери. Ця абетка ще заохочує поїсти, тому що для батьків, для багатьох є така проблемка іноді, коли вони маленькі, відмовляються їсти, або борщ не такий, або те не таке, то тут дуже апетитна, дійсно, і перший наш відгук, який було дуже приємно побачити від книжкового моря на сторінках соціальних мереж, був написаний про те, що голодним нашу книжку краще не читати. Зокрема, я помітила, коли я починала читати дитячу літературу дітям, то я помітила, що багато віршиків там про якихось звіряток, там ще щось, про щось. А зокрема, там з багатьма там видами звіряток ми не так часто зустрічаємося, як з повсякденними якимось речами, які нам потрібні і до яких треба призвичаїти дітей, і до назв треба призвичаїти. Практично інструменту цього не вистачало і не було під рукою. Ось також, зокрема, і назва їжі. Я шукала літературу для дітей, щоб дійсно там можна було за їжею з ними про це розмовляти або вивчати українські назви, але не могла, на жаль, знайти.
І зараз я бачу, що немає у вас такого враження, що розвивається все ж таки українська література. Зараз значний такий поштовх у зв'язку із мовним законом ще, що такий просто пішов прогрес, і багато створюють і для дітей. Ну, зокрема, напевно, впливає те, що і школа в нас, і дитячі садочки переходять на українську мову, і певно, такого матеріалу не вистачає там. Дійсно, не вистачає, але він в процесі творення. Це дуже радує, надихає, тому що зараз почали з'являтися багато книжок, які допомагають батькам, да, і самим діткам пізнати цей світ української глибше і правильніше, і урізнобарвнити, урізноманітнити його. Я думаю, що це пов'язано з тим, що люди стали, знаєте, більш активними. Тобто це не пов'язано з якимись державними квотами, з якимись законами. Хоча ну, для, цей закон мовний, мені здається, він для нас є перемога така, яка нас мотивує надалі йти. Але люди стали більш активнішими після відомих нам усіх подій, да, усім, які нас все ж таки показали нам, що наша активність, вона є чинником, який нам може забезпечити нормальне життя. І від кожного з нас залежить, чи знатиме наша дитина назви предметів правильно, назви квітів, назви рослин, щоб вона не говорила суржиком, хоча нічого немає проти суржику. Суржик – це той інструмент, який допоміг зберегти мову, да, на якомусь рівні. І ми маємо поважати це, пам'ятати, це нормальний засіб спілкування. Але все ж таки є мова, яку треба знати, да? Правда? Це наша мова. Тому мені дуже зараз класно, приємно спостерігати, що дуже багато книжечок. У нас ще дуже багато тем, про які дітками треба говорити. Да? Це і про горщик, як ходити, привчити дитинку ходити на горщик. Це нормальні теми, про які треба говорити. Дуже велика проблема для багатьох батьків – одягати зранку в садочок. Да? Теж, як називається одяг? Як вдягатися, як мотивувати дитинку, як у ці капризи перейти, у ці перехідні періоди, про які психологи говорять, де там 3 років, 5 років. Тому дуже приємно бачити, що автори активно розвиваються. І, знаєте, мені здається, раніше оця от така дискримінація дитинства. Я це відчувала, коли сама була дитиною, да, у дорослому світі. І зараз так приємно, що це все змінюється. І цей світ належить діткам. І в них є більше можливостей прийти в книжкову крамницю, обирати навіть в книжковій крамниці, коли ми заходимо з моєю молодшою донечкою, дитячі книжки ставлять на рівень, де вона може їх бачити. Це а дуже вас круто. Не запитували вашу книжку, наприклад, якісь дитячі заклади, дитячі садки? Ну, ось я знаю, наскільки я знаю, то в дитячих садках був брак такій літератури, брак сценаріїв навіть україномовних для свят і так далі. Я думаю, що такі книжечки були б корисні в дитячих закладах. Анічко, на жаль, у мене було тільки авторських 5 примірників, я не можу дарувати в усі садки, але свої авторські 5 примірників я направила в акцію «Благодійна книжкова вежа» на схід. Це східні дитячі бібліотеки в східних регіонах, які найбільше постраждали від русифікації впливу російської політичної пропаганди, де дійсно там залишилися якісь у бібліотеках залишки радянської літератури дитячої, дуже мало справді дійсно української красивої, яскравої, сучасної книги. Інші примірники, ну, в нас і не запитували, то якщо, думаю, буде попит, я думаю, що можна буде щось вигадати, придумати. Звісно, ми завжди раді нести, презентувати, показувати. До речі, завтра, хто може, запрошуємо в книгарні «Віват», Вхід вільний, будемо презентувати саме цю абетку і покажемо, як оживають сторінки. Я так розумію, що вашу абетку можна купити в видавництва АСА безпосередньо, у книгарні «Віват» вона теж буде, а де ще можна буде? У книгарні є, у книгарнях є, у книгарні «Віват», в магазинах, думаю, в книжкових крамничках. От, і на сторінці на сайті. Дуже добре, дякую. А не можете нам щось прочитати з абетки? Залюбки, якщо мене будуть слухати батьки, дітки, то у нас є тут. Так, звичайно, у нас родинний формат, так що я думаю, що і в Фейсбуці залюбки послухають і дітки, і батьки. Покажу трішечки вам отаку обкладиночку її.
От вона так от виглядає, ще пахне свіженькою, смачненькою книгою. А Я милуюся. ще, вибачте, я ще прочитала, що там є QR-коди, які так, які роблять да, живими картинки і начитують віршики різні люди, різних професій. А як відбирались ці люди, чому таке рішення прийшло різними голосами начитати ці віршики? Ну, це дійсно так цікава ідея. Направду, ми подумали, що абетка має бути живою. І дуже класно було б долучити людей з різних професій, бо, скажімо, в нас є прекрасний друг Павло Савєлєв, який працює в ляльковому театрі для діток. І в нього теж є два синочки. І в нього прекрасний голос. Ми подумали, Пашу, чи не хочеш? Він каже, залюбки. Наша подруга, громадська діячка, співачка Яночка Заварзіна, в якої теж донька, вона прекрасний голос має. Запропонували, вона каже, залюбки. Борис Севастьянов, який є активістом, волонтером, співаком, композитором, він надав нам студію для запису і свої мелодії, декілька мелодій, які є під текстом, під звучкою для того, щоб дітки. І дуже сподобалася ця ідея видавчині Світлані Фельдман. І тому, ну, розумієте, зараз уже книжки теж конкурують, да, конкурентоспроможними стають різними. І дитинці дуже цікаво, думаю, буде і подивитися гарні картинки, атмосферні, теплі, да, в які хочеться лишитися, послухати віршика, щось дізнатись. І в той же час ніхто не відміняв того, що зараз дуже в нашому житті і в житті наших дітей посідають місце гаджети, тому що все одно все майже вся інформація через них. То ми не хотіли відставати, щоб ці віршики вони жили і там, щоб дітки могли переглянути. Дуже багато в нас логопедичних матеріалів тут для того, щоб дітки пропрацьовували якісь там вади, працювали з ними, то можна переслуховувати. Для батьків це зручно, бо ми чуємо, як правильно ставити наголос, яка вимова має. А тому також це можливість для діток з інвалідністю, мабуть, тому що не всі мають змогу читати і ми сподіваємося на це. Аудиторію також. А зараз прочитаю вам ми послухаємо. Власне, якщо це смачна обідка, да, то це щось про їжу. Тому от літера «Ї», я думаю, що підійде. Їжа росте на поличках в крамниці. Юрчик сказав у садочку Марітці. Бути не може, так не буває. Їжу дідусь на вгороді збирає. Все ви наплутали, каже Маринка. Їжа росте у бабусі на ринку. Вчора ми з татом по їжу ходили. Все необхідне на тиждень купили. І такі прекрасні малята, які сперечаються про те, звідки ж береться в холодильнику їжа. Я не запитала, хто малював, хто художник книжки? Художник тут не один. Тут працювали на цій книжці дві прекрасні художниці – Анна Павлюкевич та Марія Осадча. І ми познайомилися лише після того, як книга була готова, ми побачилися, коли ми забрали її. Це дуже неймовірні відчуття, коли ти точно знав, що так і мало бути, бо для мене було дуже важливо, щоб книжка була українською в плані духу, да? От світла того, що не за родиною. Да, навіть подивіться, от яєчко світиться, дідусь простягає малюкові яєчко, і воно таке от, з нього йде тепло. І мені дуже хотілося, щоб цей елемент, це коли я побачила його, закохалась, коли на п'яльцях ці прекрасні хрестиком вишиті частини рушничка, який в нас представлений на початку, да, теж всі літерки наші, це рушнички такі. От. Дуже приємно. І коли я побачила, що це саме те, що хотілося показати діткам, да, цю красу, матусю уквічену, да, дідуся дбайливого, от, курочку ту, все це таке, от, як, знаєте, відгукується всередині. Дуже приємно зараз отримувати відгуки від читачів, навіть від глядачів, які ще не встигли почитати, просто дивляться і кажуть, це тепла книжка. Ну, насправді, малюнки, як на мене, дуже ніжні, дуже такі м'які, я б сказала, без гострих кутів. І насправді хочеться обгорнутися цією книжкою, десь загорнутися, можливо, в ковдрачку сісти з дитинкою і почитати. Я думаю, що ми колись зробимо
коли буде можливість зустріч наживо з дітками, будемо читати вашу книжку. В нас є спеціальна бібліотека. Я обов'язково приготувала вже вам цей примірник, подарую для діток, щоб ви роздивлялися. І хочу наголосити, Анечко, що наша книжечка, вона про тих людей, які живуть в Україні, незалежно від національності. Тому що у нас тут є і дід Юсуф, який варив діткам, розумієте? Тому що тут є і чебуреки, які напекли тато на пік для своєї родини кримсько-татарської. Це дуже важливо, тому що ми всі одна родина, ми хочемо. Така була ідея, щоб виховати в дітках оцю любов до своєї великої сім'ї, до цілої України. Розумієте? Ну, ви знаєте, що це дуже перекликається з тим, який досвід я маю, коли я спілкувалася з українцями і питала, чим ми хотіли дізнатися, чим така цікава, ну, чим така відрізняється наша країна від інших країн. І одна пані сказала, і мені це засіла, пані сказала, що ти можеш бути в Україні будь-якої національності, і це в тобі цінне. От ти не ховаєш свою національність, і ти навпаки їй пишаєшся. Це твоя родзинка в Україні. Тобто, ну, толерантність і сприйняття різних національностей, різних культур в Україні є. При тому, що ми всі громадяни України і всі живемо. І так, це звичайно, це треба підтримувати в дітях і треба виховувати, і треба продовжувати ці традиції наші, які в нас є. Дуже сильними, я вважаю, і це нас єднає, якби в цьому наша сила. Так. Я згодна з вами. Згодна з вами. І дійсно зичу вашому клубові процвітання більше діточок, які ходитимуть, читатимуть, слухатимуть, тому що ці ініціативи вони дуже важливі. Вони дуже необхідні, навіть не важливі, вони просто край необхідні, тому що все одно розумієте, ці кола зустрічі однодумців. Людей, які формують інформаційний простір навколо себе, да? Несуть щось один одному, йдуть із чимось звідти, щоб вернутися і далі рознести синдром. Це дуже важливо. Так і формується суспільство здорове. Коли наші дітки бачать, що ми з вами збираємося обговорювати якісь важливі речі, вчитися чомусь новому, вони теж беруть це, знаєте, не за приклад, а теж роблять щось таке подібне до нас, як в гарній англійській приказці про те, що не виховуйте своїх дітей, виховуйте себе. Вони все одно будуть схожими на вас. Так, звичайно. І ще хотіла вас спитати про нове для мене в вас. Ви викладаєте в розмовному клубі «Українські мовні кола». Чи могли би ви трохи розповісти, що це за клуб? Тому що я, ну, на жаль, ще не знаю про нього. Спасибі за питання. Тільки почали. Направду, є це онлайн-групи на зараз, які до 10 людей, до 10 слухачів, да, з якими ми вчимося. Це клуб створений для тих людей, хто, наприклад, знає мову, але не говорить би ні з ким, або знає мову, але боїться, не говорить, бо боїться помилитись. Той, хто розуміє мову, але не може перейти той бар'єр, да, хто хоче перейти на українську мову спілкування, хто хоче навчитися нею володіти, як інструментом впливу, і з оточенням для того, щоб працювати. Бо зараз дійсно є така потреба, слава Богу, і на державному рівні. Тому що ми маємо люди, які обслуговують, які надають послуги, вони мають володіти державною мовою. І ми допомагаємо, ми говоримо про це. У нас цікаве дозвілля спільне, тому що ми ходимо в театр на нові українські вистави. Ми читаємо книжки українських авторів, які ми обговорюємо, не тільки сучасних, а й тих, хто класики були. Ми спілкуємось так само з дітками. Тобто це оті мовні кола, про які я вам щойно говорила, що дуже важливо, коли формуються різні кола, дітки різного віку, дорослі, немає значення віку, розповідання, колір шкіри, не знаю, стать, має значення повага до мови, любов і бажання вивчити її, спілкуватися з нею вільно, навчитися чути красу, однієї з найкрасивіших мов світу, да, вміти володіти. Це прекрасно. Тому ми зараз, я насолоджуюсь, направду, своїми новими
не знаю, як назвати, чи не учнями точно, бо ми на рівних, студентами, може, людьми, які приходять, з якими так цікаво говорити, стільки всього нового. І, здається, запланував навіть тему уроку, якусь тему спілкування цього кола. Але ми настільки спраглі до інформації після цих герметичних карантинів, що ми чіпляємося за щось таке, і в нас вже понеслось в інший бік, але це теж цікаво, правда? От. Тому буду анонсувати, приходьте. Попит є, я багато в інтернеті читала, що шукають саме мовне середовище для того, щоб розмовляти десь. І дуже дякую вам, що ви берете участь в цьому, що ви організуєте ці групи. І я вам дякую, що ми з вами робимо дуже важливу справу на один Харків. Так. Має бути більше такого. Але також знаю, що, наскільки я пам'ятаю, що коли планувався цей мовний закон, коли підготовлювали законопроект, то казали, що будуть державні мовні курси, які шукались, на жаль, люди шукали, але не знайшли. Не знаю, ну, я принаймні не знаю державних, от в Харкові курсів, які б підтримувались державою. Чи є такі? Ну, я не чула. На жаль, не можу теж сказати. На жаль, ні. На жаль, я не чула. Скоріше за все, я думаю, що можливо є. Але кількість, ну, можливо, на одне місто, одні курси, я не думаю, що це хороша ідея, тому що все ж таки людей, я вірю в це, я знаю, да? Що людей, які все ж таки поважають цей закон і розуміють, що це правильно, їх набагато більше, ніж там можуть вмістити одні мовні курси. Тому я думаю, що просто треба спілкуватися, читати. Ну, дивіться, от ви робите гарну справу, бо люди приходять до вас, вони почули, вони подивилися, вони зрозуміли, що дивіться, в Харкові є такий простір. І от ці саме формування, угрупування, я скажу так, в хорошому сенсі цього слова, вони от вибудовують нашу таку міцну вежу, розумієте? Кордони такі наші, особисті кордони, де ми є собою. І захищатись ми можемо тим, що у нас є оці кордони. Тому клас, я думаю, що треба більше. На жаль, не чула, що були такі реклами соціальні, які, да, про розповсюдженість цих курсів, які дійсно потрібні. Ну, можливо, ще до того не дійшли, але в країні зараз робляться дивні дії. Ясно, що буде. Ну, сподіваємося на краще. Я думаю, що ми також повинні бути сильними і повинні будувати ось цю от паралельну мережу, громадську мережу, цей простір, укріплювати зв'язки між такими клубами, осередками і так далі, обмінюватися інформацією, наскільки це можливо. Колись у мене була пропозиція, я йшла на громадську раду з патріотичного виховання, йшла, пропонувала, що треба зробити один ресурс, на якому викладати просто всі україномовні події, всі такі заходи в Харкові, щоб було де в одному місці подивитися. От як в нас є мапа україномовних закладів, там, де ми можемо подивитися, чи цей в цьому магазині розмовляють українською дійсно, чи ні. А так і якийсь ресурс, анонс, афіша або щось, якийсь сайт, де можна було б розмістити свої події безкоштовно. Ну, і щоб це максимальна ідея така глобальна, щоб це підтримувалось державою. І не сталося такого? Не вийшло? Ну, не вийшло. На жаль, не вийшло. Це тільки на рівні розмови. Дуже класна ідея. Треба тоді подумати між своїми волонтерами. Так, але хто вміє. Можна створити між собою, обмінюватися інформацією і десь все ж таки кидати цю інформацію на якомусь одному ресурсі. Щоб було видно і щоб відсилати туди всіх, і щоб наш глядач, наші відвідувачі, вони знали, що вони можуть там-та отримати цей сервіс, який ми пропонуємо. Так, це правда дуже, дуже гарна ідея. По-перше, це об'єднає людей, правда, і тих, хто робить, і тих, хто споживає. І, можливо, надихне теж долучатись когось. А по-друге, це дійсно дуже зручно, тому що коли ти думаєш, а куди піти з дитиною? Ці всі Google, коли ти пишеш там,
безліч навіть викидає там з інших міст або там російських якихось там заходів, які ти не хочеш бачити. Да? До речі, хочу відзначити, може, ви чули зараз тюг театру юного глядача, на диво став переходити активно, переводити свої вистави, робити їх українською мовою. Тому що ми двічі з дітьми потрапили, ну, нам сподобалось. Зараз ще буде мені цікаво для дорослих глядати, може, Назар Стодоля. Ви знаєте, наскільки я знаю, по-моєму, там режисерка Яна Зеленська рухає це все, мені так здається. Але, на жаль, останній її пост не вселяє надії, тому що вона написала на останній облраді, ну, якось не підтримали фінансування культури. Вважають, що і вважають, що є важливіші речі, ніж фінансувати театр і так далі. А вона, на жаль, каже, що ну думали там кажуть в облраді, що зарплатня цих акторів, режисерів десь 16 тисяч, що насправді не є так. Далеко не є так, і Яна каже, що вона на півставки, ну можна її, це відкритий пост, можна буде прочитати її пост про це. На жаль, я вважаю, що театри виконують велику роль в інформаційній війні, вони виховують глядача, вони приймають участь в патріотичному вихованні, не можна це. На жаль, наш ворог, країна-агресор, вони використовують театри, телебачення, все як пропаганду. Ми могли би через театри виховувати наших громадян, просувати певну політику, просувати українізацію, але, на жаль, якось нехтують в нас культурою досі, на жаль, недостатньо фінансується, навіть не фінансується, наскільки я розумію, на тому рівні, на мінімальному, який ну, потрібно підтримувати це все, а особливо в період пандемії, коли і так дуже важко людям. Дуже важко. Будемо сподіватися, що вони витримають, тому що дійсно я так зраділа, що вони почали активно рухатися до української позиції, повністю да, переглядати свій репертуар. І от це була радісна новина, тому що я пам'ятаю часи, коли в мене була молодша донька, і ми з нею йшли в зоопарку. Я хотіла отримати послуги українською мовою, щоб мені розказали хтось. Не було такої доступної. Так само, коли ми приходили в тюг, вона була маленька, жодної вистави не було українською мовою. І мене це обурювало, там було три рочки, це був 12-13 рік. Це мене обурювало, тому що ну, так не має бути. І зараз, коли я вже своєю другою донечкою Соломією приходжу, я розумію, що ага, я можу тут вибрати, тут і тут, хоча б щось в мене з'явилося, хоча б відчуття, що в мене є оця альтернатива, розумієте, вибору. Ну, хай би вона так і було далі, да, бо дуже важко. Я наостанок хотіла, якраз ми перейшли до цього, спитати, чи можете ви порекомендувати ще якісь простори, мабуть, якщо ви знаєте, україномовні. Можливо, для діток? Ви, да, можливо, ви з дітьми мали досвід такий, ви шукали. У мене досвід, те, що у мене питали в україномовному нашому клубі, досвід пошуків україномовних нянь, ми зараз над цим працюємо, я створила великий бізнес-план школи для україномовних нянь. Знаю, що в нас, ну, якби спеціально ніхто не готує україномовних нянь. Так, це правда, на жаль. На жаль, знайти їх дуже важко, можливо, але дуже важко знайти. І батьки шукають, ті, що хочуть занурити дітей в україномовне середовище. А як з іншим у нас справи? Анечко, давайте я підготую. Це дуже цікава тема. Я довго над цим думала, я працювала, я жила в пошуках, бо в мене дві дитини, і для мене категоричне питання – це щоб і школа була українська, щоб і садок був український, щоб люди не обманювали мене. Бо одного разу ми прийшли в один з приватних садків, де ті, значить, вихователі, і вони
вітаються українською, все, а потім дитина, вони просто говорять між собою російською, і вони говорять з дитиною, то не має сенсу просто це все. І я поділюсь з вами, давайте я підготую вам допис і вам просто надішлю приват. І ви в свою групу, якщо хочете, я напишу просто наш досвід, да, які ми локації обирали, що ми там отримали. І, да. Було б, до школи, речі, садочки. Дуже цікаво, тому що ми збираємо такий досвід у себе в клубі, ділимося, було б дуже цікаво. Я була б вдячна вам за це. І наостанок нам... А я б дуже просила вас мені розказати, або десь от щодо вашого досвіду це з няннями, бо це класно, я б залюбки підтримала розповсюдженнями. Розказала б людям, що дійсно у вас є така ініціатива, бо я знаю, багато людей шукають няні. От саме порядна няня, яка українська вона. Так, звичайно, я поділюсь в подальшому в нас... Якщо можна, якщо ще час дозволяє, то наостанок ще один вірш з книги прочитати. Добре, Анечко, я тоді солодкий про торт і мультинаціональні все ж таки в Україні нашій. От такий от малюночок прекрасний у нас є про торти. І віршик, щоб вам всім були смачні вихідні. Торт великий, як фортеця. З фруктами й вершками цілий день та цілий вечір готувала мама. Наші друзі прийдуть скоро. Тоня, Толик, Марк і Жора. Торт до дня народження. Свято в нас із братом. Кажуть, дуже схожі ми. Звісно, ми ж близнята. І отакі солодкі віршики будуть чекати на ваших діток на сторіночках. Тому що книжечка піде до Ані, в Мовограй. Приходьте, дивіться і ходіть частіше. І нарешті вірю, що ми з Соломікою теж завітаємо, коли можна буде це зробити. Так, спасибі вам за запрошення. Наші двері відкриті для всіх абсолютно. Приходьте. Я думаю, що трохи спаде хвиля ця пандемічна. Трохи потепліше, можна буде відкривати вікна, двері, і ми будемо, можливо, десь на природі будемо зустрічатися. Тож ми чекаємо на, ми будемо чекати на зустріч. Я дуже вдячна вам сьогодні за розмову. Дуже цікава розмова вийшла. І чекаємо на продовження. На продовження зустрічі, розмови, і бажаємо вам, ну, по-перше, бажаємо нових книжок, нового натхнення, те, чого шукають всі письменники, і побільше гарних якихось привідів для натхнення, і також гарної атмосфери в родині. Спасибі, Анечко, дуже вам дякую зараз за запрошення і за те, що ви дійсно дуже цікава співрозмовниця, дуже цікаві теми. Дякую. Я бажаю процвітання вам і зустрічей. Спасибі, обіймаю і гарного вечора. До побачення.